Сфотографуйся заради допомоги. У Львові організували благодійну фотосесію в автентичних українських строях. Усі зібрані кошти перерахують родині айдар'яця Віктора Гурянка, який загинув поблизу Щастя ще у жовтні. Ось такий народний стрій носили ще на початку 20-го століття на Тернопільщині. Тепер, через понад 100 років, його одягають, аби допомогти маленькій доночці Віктора Гурняка, який загинув у зоні АТО. Христина працює у туристичній фірмі. Каже, зробити фотосесію у етностилі вирішили усім колективом. Це йде благодійна фотосесія, тобто ми відразу відгукнулися, і це наша друга фотосесія вже в більшому колективі. Колекцію з півсотні автентичних строїв Уляна зібрала за півтора року. Більшість костюмів із західного регіону, хоча є чимало рідкісних сорочок із Лівобережжя. Вона одна з найстаріших в нашій збірці, є також інші, але от власне так виглядали сорочки більш ніж 100 років тому. Як бачите, наскільки цікава композиція, цікаве виконання, тому що на сьогодні в нас в більшості є поняття про вишиті сорочки, викривлені Радянським Союзом. Ми собі уявляємо якийсь збірний шароварний образ гуцулів і полтавчан, але насправді все набагато глибше і багатогранніше. Збирати кошти, фотографуючи всіх охочих в етноодязі, вирішили не випадково. Герой, родині якого допомагають, був фотокореспондентом. Віктор Гурняк їздив на схід від початку АТО, робив там світлини для світових агенцій. Але вже на початку осені вирішив поміняти фотоапарат на зброю та пішов добровольцем у батальйон «Айдар». І це зовсім не здивувало друзів Віктора, каже Юля, бо завжди знали його як патріота. Ми ще також були всі в пласті, Віктор був в пласті, і нас троє, які це все зорганізували. І якось Таня мені подзвонила, запропонувала, чи я би погодилася таке робити. Також з Оляною вона домовилася. І ми вирішили так узгодити нашу працю, що Таня більше домовляється. Я як фотограф фотографую, а Оляна дає одяг народний. Фактично один день присвячуємо цій фотосесії. Замовляють переважно її сім'ї або пари. А от цього разу ми фотографуємо корпоратив для однієї компанії львівської. І всі одягаються в цей давній одяг. Відповідно, після того оплачують фотозйомку. Мінімальна сума пожертви є 600 гривень, але якщо хтось бажає, то може, звичайно, дати більше. Уся фотосесія триває кілька годин. До знімки можна обрати різні строї. Усі зібрані від фотографування кошти дівчата переказують у фонд трирічної Юстинки Гурняк, донечки загиблого айдарівця. Такі благодійні фотосесії планують робити, доки на них ітимуть люди. Юлія Бухтоярова, Кирило Дудка, огляд дня, телеканал ЗІК.